Слава Украине! Армія тримається в прямому сенсі слова зараз героїчно. Купа міст в оточенні, але поки що жодне велике не взято. Ваші побратими зараз з ваших же підрозділів працюють саме зараз, всю цю секунду, з нашого підрозділу на лінії і за лінією. Ви перетворюєтеся з купи людей на бойовий підрозділ. Так легкопіхотний, так не зовсім навчений, обізнаний, але реальний підрозділ. У вас з'являються спеціалізовані підрозділи. Протитанкісти, мінометники і так далі. У нас залишається завдяки нашим побратимам, у нас залишається день, два, три, чотири, ніхто не знає скільки. Але оперативне оточення Києва потроху просувається вперед. Основна битва за всю країну буде битвою за Київ. Кожну хвилину часу, яка у вас зараз залишилася, витратьте на бойову підготовку. Працюйте, працюйте і ще раз працюйте. Через декілька днів вам прийдеться все, що ви напрацювали, викласти в бою, який вирішить долю України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!